Спортсмен-екстремал, який пливе від Білорусі до Чорного моря, напередодні прибув до Черкас. Позаду Михайла Романішина вже 300 кілометрів. Протягом шляху спортсмену не раз доводилось пояснювати, задля чого ж він зважився на проходження непростого випробування довжиною майже 1000 кілометрів. Коли ти щось робиш, вже виникають питання після 200 кілометрів, як? Як це, ребята, ніколи не брав в руки сигарети, у мене 6,5 легких об'єм і ось так. А спробуйте, вийде навіть там більше і краще. Я не самий швидкий, не самий витривалий в Україні, просто задався метою. Долає шлях Михайло не сам, завжди поруч на човні його команда, яка стежить за безпекою і фізичним станом українця. Складнощі були, коли була холодна вода, коли температура, от два дні тому, температура повітря була 17 градусів. Ось тому ми брали з собою термоси з гарячою водою, ну гарячий чай, солодкий. Ось і коли він дуже сильно замерзав, ми йому давали чай, він відігрівався якось, або ми виходили на берег, розпалювали швидко вогонь, і він зігрівався, і ми далі поплили. Сам спортсмен-екстремал не приховує, що найтяжче далося Канівське водосховище через надхолодну воду і чималі хвилі, як у справжньому морі. Водосховище таке, як море справжнє, з великою хвилею. Тобто вона і попутна, і зустрічна, і та заважає. Дуже слабкий темп падає, одразу важкувато плисти, все тіло в напрузі, сустави в напрузі, суглоби. Загалом за день відчайдух долає від 25 до 30 кілометрів. Каже, що хоче бути прикладом для двох своїх синів та інших дітей. Фінішувати в Херсоні плавець планує орієнтовно 12-15 вересня.